Мої вітання, панове! З вами «Укравтоконтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Три дозволи на 2 місяці. У травні запрацюють нові обмеження щодо польських документів. Електронна черга по-львівськи. Тутешній пункт видання дозволів змінює адресу. Як отримати свідоцтво профкомпетентності? Новини від навчально-консультаційного центру АСМАП. Міністерство інфраструктури нарешті розпочало процедуру перерозподілу багаторазових дозволів ЄКМТ на нинішній рік. Фінальний акорд у цьому процесі очікується в понеділок, 19 квітня. Втім, навіть у разі завершення перерозподілу це буде своєрідним антирекордом, адже досі перерозподіл багаторазових книжок не відбувався так пізно. Всі перевозчики бачать, що твориться з розрішеннями, що твориться з роботою, і на фоні цього ніяк не може пройти розподілення 400 прав Венгрії. При тому, щоб, як я вже сказав, безплатна Венгрія вже достатньо давно закінчилась. Насторожують і темпи вибірки квоти багатьох інших разових дозволів. Найпоказовіший приклад – польські документи. Цими днями Міністерська комісія з ефективності використання разових дозволів ухвалила дуже важливе рішення. Упродовж 2 місяців – травня та червня – перевізники зможуть отримати не більше 3 польських дозволів на 1 автомобіль. Тобто на 1 дозвіл менше, ніж досі. Показово, що з подібною ініціативою наша профільна асоціація та більшість перевізників виступали ще торік у грудні, розуміючи небезпеку наближення критичного дефіциту. Январ 1, февраль і март по 2. Хорошо, якщо таким темпом по 2 нас устраює, ну знаєте, коли не кончаться дозволи? Вони ж кончаться в сентябрі місяці. Якщо ми раніше стояли в прошлом году, ноябрь-декабрь, то сейчас, завтра, если по 2 дозвола будем давать, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, 3 місяці будем стоять, 2. Ймовірно, нинішнє рішення, бодай на певний час, відтермінує подібні простої. До слова, отримати кожен наступний польський дозвіл відтепер можна лише після використання і здачі попереднього. А повний текст підсумкового протоколу засідання комісії з ефективності використання разових дозволів опубліковано на сайтах Міністерства інфраструктури та АСМАП України. Цими днями на Львівщині запрацював новий пункт видання дозволів. Відтепер усі бажаючі зможуть отримати відповідні документи у селі Зубра Пустомитівського району. Подробиці просто зараз. Власне, львівський пункт видання дозволів просто змінив адресу. Але нове приміщення та прилегла до нього територія значно більш пристосовані до потреб перевізників. Комплекс споруджено за сучасними європейськими стандартами, котрі, на думку експертів, мінімізують, а то й зовсім зведуть на нівець так званий людський фактор під час видання документів. Це ПВД є, поки що на даний час, показниковим серед усіх ПВД по Україні. Те, що обіцяється, те, що ми бачимо своїми глазами, то найліпше рішення, на мою думку, яке дозволить коректно проводити отримання, здачу дозволів без усіляких можливих людських факторів і всього іншого. Головним ноу-хау стала поява електронної черги в цьому пункті видання дозволів. Уся інформація висвітлюється на табло, що забезпечує зручність усім відвідувачам. Звернули велику увагу на крім якості надання послуг, а також на комфорт для наших відвідувачів, для водіїв. Для них ми облаштували зручну кімнату відпочинку, монітор електронної черги, розташували в різних приміщеннях пункту видачі дозволів, що дозволяє людям при очікуванні займатися безпосередньо своїми справами, не стояти в черзі. В подальшому тут планують продовжувати облаштування території. А поки що пункт видання дозволів Львів працює з неділі по четвер з 8 до 22 години, а в п'ятницю та суботу цілодобово. Ще раз звертаємо увагу на нову адресу. Львівська область, Пустомитівський район, село Зубра, вулиця Богдана Хмельницького, 144.
Нещодавно світ побачив наказ Міністерства інфраструктури номер 789. Цим документом затверджується порядок підтвердження професійної компетенції водіїв, які перевозять пасажирів та вантажі. Як це вплине на подальшу долю перевізників – далі в сюжеті. Процедура підтвердження професійної компетентності водіїв напряму пов'язана з проходженням навчальних курсів та тестуванням, за якими настає безпосереднє отримання спеціального документа – свідоцтва професійної компетентності. Для нас, в принципі, нічого не помінялося, як для учебного центру, тому що ми, як продовжували працювати в цьому ключі направленні в відповідності з цими требуваннями, так і працюємо вже 20 років, ми, скажімо, продовжуємо виконувати ці стандарти. От тепер просто, поскольку они отражены в национальном законодательстве, это ну, несколько еще упрощает нашу задачу. Я думаю, это будет содействовать нашей деятельности. Кроме документов, которые мы обычно стандартно выдаем, сюда прибавится еще теперь сертификат свидетельства на украинском языке, предусмотрено этим непосредственно приказом. А от водіям задля отримання категорій С і Д доведеться провести за партою більше часу. Стандартні курси передбачають 280-годинний лікнеп, скорочені обмежуються 140 годинами. І є ще така форма, як періодична підготовка, 35 часов водителі проходять цю підготовку. Это касается тех водителей, которые получили водительские удостоверения до момента вступления в силу данного приказа. Тим часом в навчально-консультаційному центрі не припиняються й інші навчальні курси. В умовах пандемії усе частіше доводиться вдаватися до дистанційної форми. До слова, карантин породив цілу низку неправдивих міфів, котрі викладачі НКЦ також змушені розвіювати під час проведення навчальних курсів. Найчастіше ті чи інші оманливі припущення стосуються умов праці та відпочинку водіїв. Буцімто в умовах пандемії їх дозволяється порушувати. Виконання режиму праці та відпочинку під час здійснення перевезень не звільняє вас від цих вимог. Особливо хочу нагадати, що під час здійснення міжнародних перевезень виконання вимог ЄОТР, Європейської угоди, яка стосується роботи екіпажів транспортних засобів, обов'язково передбачає наявність конкретної картки водія, який керує транспортним засобом у випадку обладнання транспортного засобу цифровим тахографом. І це далеко не єдині нюанси, з якими час від часу стикаються міжнародні перевізники та їхні водії під час своєї роботи. Останнім часом своєрідним законодавцем новацій у процесі перевезень стає Великобританія. Ми вже інформували про жорсткі екологічні обмеження для вантажівок, що змушені заїжджати до Лондона. А віднедавна англійські компетентні органи запровадили ще низку несподіваних новацій. Вони ввели дополнительний знак, так називаємо сліпая зона. Так, вот. Требования этого знака, так, вот, вводились, в принципе, спонтанно. Они не сообщали об этом непосредственно, грубо говоря, так, ни Министерству инфраструктуры нашему, так, ни ОСМАПу. Они стали требовать от водителей такие документы, которые не должны быть у водителя в общем, так, имеется в виду, стали требовать лицензии на право перевозки вантажей, так, а лицензия это выдается непосредственно вот, предприятию. И были такие случаи, когда останавливала полиция, так, вот, в смысле, запрещала дальнейшее движение до тех пор, пока водитель не предоставит этот документ. Вот, и отводили всего-навсего 4 часа времени. У наших наступних випусках ми продовжимо інформувати про найпоширеніші випадки подібних інцидентів, як і про спроби оминути неприємності у зарубіжних рейсах. А поки що наш випуск добігає кінця. Сподіваюся, він був інформативним і нашої наступної зустрічі ви очікуватимете з нетерпінням. Усього найкращого, панове, бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал.